Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 525-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. У ніч проти 2 серпня окупанти знову атакували портову та промислову інфраструктуру на півдні Одеської області. Унаслідок штурму виникли пожежі, пошкоджень та руйнувань зазнали елеватор, зернові ангари, складські та адміністративні приміщення. Під ударом ворога цієї ночі опинився і Київ. Росіяни спрямували на місто 10 шахедів. ППО збила усі. Є падіння уламків у декількох районах. У ніч на 2 серпня 2023 року російські окупаційні війська атакували Україну іранськими ударними безпілотниками типу «Шахед». Пуски здійснювались із 3 напрямків – Курськ та Приморсько-Ахтарськ, Російська Федерація, і Чауда, тимчасово окупований український Крим. Протиповітряною обороною Сил оборони України знищено 23 ударних БПЛА. Більшість шахедів збито на Київщині та Одещині. На жаль, частина запущених ворогом дронів уразила портову інфраструктуру в Одеській області. Протягом минулої доби ворог завдав одного ракетного, 75 авіаційних ударів та здійснив 68 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.